це рекламна, по суті, справа, нас попросили костюмів в цю вартепу. Вартую сказати, що вже останні висновки рекомендації комісії, вони на області з нашими солдатами. І в законі немає жодного характеру, які могли б працювати в нас. Робити, і пропозиції наші вже є. Після ще того, коли вже уряд звернув увагу і президент звернув увагу на цю тему, я думаю, що там була доповідь Розенка, все-таки він як міністр поступив, очевидно, правильно. То після того всього і після наших звернень надійшов лист від того центрального органу профспілок, який каже, що так, ми не проти, давайте нам замовлення, ми будемо розміщати. Але у нас є ще один варіант. Ми, якщо даємо їм замовлення, вони забувають на Черченський санаторій дати хоча б копійку грошей на заробітну плату.